So you are ready for the next part of our conference. It's a very important part, I think. At least you can go without knowing English, without conversation in English, without negotiation in English with your customers. And so let me introduce you Daniel Ashuk, my first English teacher in 2004, I think. А перепрошую, а у нас що відбулися зміни? Ні, я взагалі українську буду говорити. Я просто насолоджуюся англійською Ростислава, але я українська, я так не очікувала сама. Я вже почала хвилюватися. Ні, ну просто по програмі, мабуть, Микита Полотайко. Дивіться, ні, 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 то не інше, то не інше. Актуальна версія на сайті. Сталися зміни в програмі, там потрібно було представити, бо ну, а взагалі буде? Буде. Добре. Просто він буде стояти трошки в іншому порядку. А так, ну, дозвольте мені представити Таню Начук, ну, там, не знаю, там, 20-річна чи більше досвіду в навчанні англійської в Голососому, яка розкаже новинки і... Яка буде питання? Так, і ще одне оголошення, я вас кидаю, і далі цей потік буде вести Михайло Свистун, Михайло, може, встань, біжись, от, це буде ваш оператор наступні дві дня, але я ще теж кидаю. Давайте привітаємо Таню. Таню, ви слово. Всім доброго дня, мені шкода, що я так ламала ваші очікування, я, відверто кажучи, теж не дуже сподівалася, але так маю надію, що ми плідно проведемо цей час. Коли до мене звернулися з позицією зробити доповідь, ідея була щось не була англійською мовою, оскільки я сама починала з побудови системи покращення англійської мови на IT-компанії львівській. Відповідно, завжди йде асоціація, я знаю слово English завжди пишу, тому що зі мною йде асоціація з англійською мовою. Але я дуже хотіла, щоб моя доповідь була вам якоюсь корисною і of any value, і тому я намагалась розширити її межі. І сьогодні я додала and other skills for work, тобто сьогодні англійська буде в системі інших навиків, які необхідні для роботи волонтерського в організації для позови програмного забезпечення. Я два слова скажу про себе, що зараз я представляю консультаційно-тренінговий центр LeadUp, який сам власне і спеціалізується на тренінгах, які забезпечують покращення навиків, комунікативних навиків, спілкування англійською, українською мовою, лідерство та менеджмент, і ми спеціалізуємося на IT-компаніях. Тому хто ви є, чим ви займаєтеся, я це розумію, це для мене дуже близьке. Я сподіваюся, що ми говоримо не тоді. Коли я далі буду продовжувати про наступні навики, насправді англійська це якби оболонка російської мови, тобто це все виконується англійська мова. Але англійська не є як мета. Англійська допомагає вам працювати, англійська допомагає вам завершувати проєкти, англійська допомагає вам розвивати штуки. І мене орієнтували на аудиторію, що це будуть фрілансери, стартап-компанії, компанії, які мають дітей родини. Відповідно, я починаю з тих навиків, які потрібні на цьому етапі. Вони відносяться до так званих hard skills. Ви знаєте, так, що навики поділяють на hard skills and soft skills. Hard skills – це ті спеціалізовані навики, які нам потрібні на наші знання, де ми маємо свою експертизу, в чому ми є професійні. І soft skills – це що далі, що я буду говорити, і фактично на них і буду концентруватися. Коли людина вирішує, що вона стартує компанію, чи вона засновує групу людей, засновує компанію, це як by default людина є професійна, це є професіонал, він має хорошу, в даному випадку, технічну експертизу, яка що і ось тут знаходиться. Але оскільки IT-компанії і забезпечення розвиваються завдяки західним замовленням, уже азіатським, в любому випадку мова спілкування є англійська, тут люди для себе вже чітко розуміють, що без англійської вони не можуть нікуди продвинутися. Постає питання вивчення англійської мови.
До того додається, що вам потрібно далі ви спілкуєтеся, розширяєте коло замовників, у нас додається маркетинг, узгоджуються ціни з кожним індивідуальним продажем, підписуємо договори, ми стикаємося з юридичними аспектами, на розширення ми йдемо, тут і треба вже і час задіювати. Ну і в кінці місяця ми підраховуємо свої продукти, скільки нас пішло до трактора, де кіп. Якщо, скажімо, на початках маркетинг, продажі, HR і букіпінгом люди можуть дати собі раду, ну, там всі розумні, почитають книжки, попитаються, досвід переймуть, реально давати лапу самому, то, скажімо, юридичні аспекти, ви вже точно будете знаходити, шукати когось знайомого і аутсорсити вже його послуги. Залишається англійська мова. Якщо ви юридичний аспект і потім перейде бухгалтерія, бо ви зрозумієте, що ви не маєте часу бігати по податкових і мати справу з державними організаціями, так? Установами, відповідно, англійською ви вже, на жаль, не можете аутсорсити. Ну, можна подумати, щоб взяти перекладача, але я не чула такого досвіду. І тут ви починаєте битися, що ж далі робити. Мені шкода, я не можу вам запропонувати сьогодні якогось універсального способу і сказати, що от magic thing, і ви зможете за 3 місяці вивчити. Це є важка праця, вона є довга, і якщо ви не знаєте, чи вам треба вдосконалювати англійську, треба починати зараз і змиритися з тим, що це буде тривати декілька років. Наведу вам, але коли ви починаєте вчити англійську, ви доходите до якогось рівня і вам здається, що все добре. Насправді для себе IT-компанії прийняли річ, що англійська на рівні intermediate, intermediate strong, є так все фінал для людини, щоб вона могла щось собі давати раду. Тому ваша перша ціль – це англійська рівня intermediate. Насправді, якщо ви очолюєте компанію, більше того маєте перемовини з замовником завжди, там, з клієнтами, спілкуєтеся, копаєте своїх людей, маєте їх мотивувати і бути для них за це, вам потрібно її далі удосконалювати на рівень на 15 рівень. Але на якийсь момент ви починаєте розуміти, що англійська, якби все гаразд, англійська і все, але вам щось починає бракувати. Я наведу вам приклад. Ми недавно готували собі на практиках двох девелоперів для IT-компанії для походження техніка означення з клієнтом. Люди практично мали один той самий бекграунд, не мали один той самий досвід. Вони мали ту ж саму англійську, не дуже високого рівня, але більш-менш могли пояснити. Але одного клієнт затвердив, другого ні. В чому питання? Питання в тому, йдемо ми далі, що людина не могла нормально представити себе, вона не могла структурувати нормальну відповідь. Я йому кажу, що об'єктно-орієнтоване програмування краще представляти це говорити. Він каже, ні, мені достатньо буде одного речення. Я йому кажу, та ні, клієнту треба казати, де ти то використовуєш головні, там інкапсуляція і так далі. Він каже, ні, мені цього буде достатньо. Загалом, ну, якби його і не взяли, але суть в тому була, що до володіння професійних навиків англійської вам потрібно далі, ви йдете далі. І тут ми переходимо до таких навиків, як soft skills, що є дуже intangible, куди відноситься комунікація, куди відноситься лідерство і так далі. Ми детальніше зараз про це пройдемо. Щоб дати вам приклад, що я маю на увазі під структурованою відповіддю, яку очікує клієнт. Я хочу звернутися до притчі, можливо, ви її вже знаєте, але я її задоволенням перечитую навіть для себе, і яку можна використовувати з різних аспектів, і вирішення проблем, і для лідерства, і для своїх підлеглих, і для себе потім, і, але зараз я вам її наведу, як для структуризування і подачі інформації. Так, вона називається «Постарого та молодого візиря». Я її вам дуже швидко перекажу. На слайді ви бачите головні її тези. Суть в тому, що молодий візир подумав, що він не знаходиться не на тому належному місці, де він собі думав мабути. І дійшов до султана і каже, султане, дуже несправедливо, я такий енергійний, молодий, розумний, а є тільки п'ятим візирем. А от в тебе на місці першого візира такий нікчемний, старий, сліпувати, каже, я вважаю, що я маю займати його місце. Султан на ньому подивився, каже, дивись, там на горизонті курява стоїть. Іди дізнайся, що відбувається. Ну, той метнувся на коня, скака приїжджає, каже, йде караван. Султан питається, а звідки караван? А він знову на коня метнувся, приїжджає, каже, з Каїру. А куди він їде? Знову на коня метнувся, приїжджає в Бухару. Так тривало довший час, підійшов на той момент старий візер.
Султан вже втомився, каже до старого, каже, дивись, там курява стоїть, іди зрозумій, в чому справа. Той так, не поспішаючи, сів свого візлюка, поїхав, якийсь час його не було. Приїжджає до султана і каже, йде караван з Каїру до Бухари, везе шовк, 36 тюків, планує продати їх Бухарі по 25 за тюк. Караванщик готовий продати всю партію по 20. Проте я домовився, що в Бухарі ми в мене заберуть їх по 22. Чи ви погоджуєтеся, чи ви даєте пробу? І як на мене, тобто ви бачите відповідь молодого, і бачите відповідь досвідченого. Але я вам показую приклад, в чому різниця відповіді, коли програміст виходить на, чи коли ви спілкуєтеся з клієнтом, коли програміст спілкується з клієнтом. Вони, особливо за українською культурою, вони дають однозначні відповіді. Так, ні, ну ще там одне розгорнуте речення. І коли клієнт так сидить і хоче почути ще більше інформації, він вже втомлюється, як цей султан постійно задавати питання. Це саме, власне, коли ми працюємо з айтішниками, важливе і саме складне – це заставити людину давати структурувати відповідь і заставити його розширено спілкуватися з клієнтом, саме, власне, те, що клієнт від вас очікує. Я коли говорю вас, я маю конкретно вас на увазі, я маю на увазі взагалі IT-спільнота. І так, структуризація, інформація, вміння слухати. А дуже часто я кричу просто, бо технічну співбесіду ми проводимо по скайпу, оскільки ви також по скайпу з клієнтом спілкуєтеся, тато, якби я практично не бачу так людей. Інколи там де-інде може хтось в інтернеті. Anyway. Я йому кричу, стій, я питання зовсім не про це питаюся. Я в торі, він мене чує, він далі йде. І це ж саме відбувається в комунікації з вашій комунікації з клієнтом. Наступний такий навик soft skills – це є professional communication. Бо професійна комунікація насправді це ваше спілкування в певних формах з клієнтом, в формі наради, мітінгси, презентації, представлення статусу проекту, конференц-коло. Тобто ця кожна форма має свої професійні нюанси, свою структуру, свою побудову, свої фрази. Відповідно, тут проходиться, даються шаблони і ведеться симуляція, моделювання, щоб людина призвичайлася і почувала себе як риба у воді. Коли вже, якби здається, все, щастя наступає, знову щось не так. Немає далі, щастя великого немає. І йде наступний такий навик, як leadership. І про лідерство, насправді, говорять вже останні 10 років не тільки в Україні, але й у всьому світі. Очікується від людей, що це не тільки керівники, топ-керівники великих компаній, чи це є менеджери. Насправді, лідерство може бути на всіх рівнях, починаючи від топ-рангу, завершуючи людину, яка виконує завдання. То що йдеться мова, що людина має мати розуміння загальної картини. Якщо вона має дане завдання, то окей. Що за проєкт, яка функція, що ми хочемо досягнути в цілісній картині. Має бути цілісна картина, розуміння, що від нього хочуть, що робить як команда, де його місце в тій команді. А він себе має змотивувати, він має виконати ту задачу до певного дедлайну, поставленого терміну. І це ще має бути той результат, який очікує клієнт. Оці аспекти відносяться до лідерства. Я хочу вам дати приклад однієї тайванської компанії, яка співпрацювала з Dell у свій час. Можливо, хто знає, про що я говорю, яка тут співпрацювала і що з того сталося. Компанія, яка на кожному етапі чітко знала, чого вона хоче і до чого вона прийшла. І так, головні тези тої історії я розкажу знову ж таки. Вони є на екрані. Це те, що Dell співпрацювала з тайванською компанією, яка забезпечувала зорку, постачала материнські плати. За якийсь час компанія запропонувала Dell збирати комп'ютери повністю. Dell так не зовсім зрозумів, навіщо, але баба з воза поняв легше, гаразд, погодилися. Після за інший час компанія запропонувала управляти ланцюжком постачань. Знову ж таки, не зовсім було зрозуміло, який зиск, але Dell розумів, що він може сконцентруватися на тому, що він може робити на брендингу. Відповідно, він і це передав тій компанії. Наступний крок компанії, вона вже хотіла розробляти свої комп'ютери. І останнім кроком, коли вона приїхала в Америку, вона вже зустрічалася з головним байером дельських комп'ютерів, пропонуючи свій власний комп'ютер, який був за якістю тої ж самої категорії, що і дельський комп'ютер, але набагато дешевший. Ця компанія називалася Asus. Так? І тут ми бачимо
розуміння, тобто на кожному кроці, що люди мали бачення, вижену, це ж мають лідери, що вони хочуть робити next крок, але для цього вижену їм точно потрібні будуть певні навики. Вони це прораховували наперед. Суть в тому, що якщо ви плануєте зробити якийсь крок вже зараз, ви маєте розуміти, які навики вам потрібні, і їх зараз вже здобувати. Наступна частина презентації буду говорити про чотири типи виробничої культури, що стосується IT-компаній, і які навики саме власне по soft skills вам важливі, бо я спеціалізуюсь по soft skills зараз. Так? І у вас, якщо будуть питання, то ми подивимося до дискусії. І так, завершуючи наші, коли ми говоримо про soft skills, з точки зору Asus-у, вони не то, крім того, що вони були хорошими лідерами, вони також перші три етапи були дуже добре клієнтоорієнтовані, тому що вони не те, що виконували очікування клієнта, вони перевищували його очікування. Я знаю ряд компаній, що в 2006-2009 році всі говорили, що наша головна задача – make client happy. Питання, що таке було, відповідь, що таке зробити клієнта щасливим, відповідь була – це перевищувати його очікування. Насправді, якщо ви читаєте теорію, то теорія говорить не факт, що їх треба перевищувати, бо заганяєте себе кожен раз і треба перевищувати. Ви тоді просто себе заганяєте в замкнуте коло. Якщо ви на початку вчасно здаєте проєкт з такою якістю, яку очікував клієнт, він буде вже гарний. Останнім часом я чую дуже такі логічні думки, коли я кажу, що означає зробити клієнта щасливим. То фірми відповідають, насправді в нас є декілька проєктів і декілька різні клієнти. Відповідно, питання для кожного клієнта щастя, воно і різне. І тому, що для вас, для менеджерів, для project manager важливо розуміти, що робить щасливим сам власне цього клієнта. І відповідно вибудовувати з ними стосунки до розуміння його щастя. Крім того, якщо ми подивимося на формулу тренінгу, що таке бути клієнтоорієнтованим, вона складається з двох важливих аспектів. Це є забезпечувати очікування клієнта і excellent communication skills. От коли ви розбираєте ці аспекти, що таке очікування, як їх менеджити, і це можливо, і виробляєте ці excellent communication skills, ви вже є на ще декілька кроків до свого щастя, до свого успіху. Насправді, коли ми говоримо про клієнтоорієнтованість і про ці communication skills, сюди я так перескочу, ще підключається EQ, ви знаєте, та, emotional intelligence versus IQ, розуму і емоцій. Отже, Dell справилася на всі 200 своїм завданням, там вона була клієнтоорієнтована. Однозначно, не як лише Asus, однозначно, оскільки це тайванська компанія, вона мала дуже добре розуміти відмінності в культурах Азії і Америки Заходу, більше того, що вона відразу ж була націлена на американський ринок. Відповідно, вона дуже добре мала проробити різні аспекти, починаючи від відношення людей до часу, до результату, до взагалі взаємовідносин між людьми. Всі ці аспекти, що впливають на культурну відмінність. Я чому так детально прохожуся по soft skills? Тому що потім, коли я вже буду показувати вам, які тренінги, де треба на якому етапі фірми, щоб ви вже розуміли, про що йдеться мова. Тобто розуміння, де є геп між вашою культурою і культурою вашого замовника, допоможе вам уникнути непорозумінь. А непорозумінь – це певний тривалів на проєкті. Відповідно, знаючи це, вибудувати так комунікацію, щоб забезпечити собі найкращу страховку. І EQ, Emotional Intelligence, це є ваше розуміння себе, ваших емоцій, що вам драйвує, це є ваша passion, це є ваша відданість тому, що ви робите. Це є ваша мотивація, вміння виставити собі цілі і йти до тих цілей. Насправді, ви знаєте, що HR, коли... Чайте, я вашу сферу зачіпаю. HR мають повно різних процедур, особливо на великих компаніях, поки там відберуть, що цей кандидат підходить і так далі. Є повно тестів. Але останні дослідження показують, що коли ти сумніваєшся HR, EQ стає на перше місце для клієнта. Тобто йому краще мати людину, яка менше знає і гірше має знання англійської, але якщо він бачить, що людина хоче, він просто горить, йому цікавий цей проєкт, він готовий вкладати свій час, я думаю, ви однозначно дасте перевагу тій людині, ніж пікнарю, але який не хочу, а мене це зарплата може, я подумаю, бо це мене не дуже цікаво. Краще вкладати свій час і розвивати
So, agile person, та, ніж вже закостенілого тваря. І так, це є оці навики, які це є в напрямки навиків soft skills, які необхідно зараз брати до уваги, якщо ми хочемо бути успішними. І ці навики зростають, їхня багато зростає, якщо ви піднімаєте таку кар'єрну драбину. Тобто, якщо ви починаєте всі middle senior developer, вони є ось так, так? Тобто, вам важливо мати технічні знання, а потім у вас вже є soft skills. Як ви йдете на менеджмент, як ви йдете на топ-менеджмент, на V-рівень, на C-рівень, відповідно, ці навики є надзвичайно важливими. Де вони знаходяться, відповідно, до корпоративної, до виробничої культури фірми? Перша лінійка. Перша ця лінійка показує класифікацію виробничої культури фірми. Перша стадія – це є body shop. Ну, ні для кого не є секрет, що якби, починалося і багато зараз фірм працює, і клієнти приходять body shop. Друга стадія – це є вендорство. Третя – partnership and solutions. І четверта стадія – це вже такі ігри та гуру, такі хороші компанії, такі задоволення. Це є консалтинг і адвайзери. І так, декілька деталей чи класифікацій по виробничій культурі і які навики нам необхідні на ті чи інші стані. Я розглядаю культуру двох аспектів. Що це таке перше і друге комунікація, яка відбувається. Бодішоп. Бодішоп, комунікація дуже директивна. Ви бачите на малюнку, що тут у нас є клієнт, є компанія, що фактично є клієнта, де пряма вказівка на компанію, що мені треба зробити те, то і компанія як це виконує. Відбувається така мікроменеджмент детальний від замовника і мікрокомунікація. І фактично на даному етапі фірми це є декілька людей, хоча й великі компанії теж займаються бодішопом, тому що вони вже знаходяться десь у ступі росту, незважаючи на те, що вони займаються бодішопом. Переважно англійська не є добре розвинута, тому вона багато ведеться письмової комунікації, також, звичайно, що є вкусна, але багато письмової, через email-вайтинги. І тому, коли тут важливо піднімати рівень ваших працівників, піднімати його до intermediate strong, з елементами email-вайтингу, презентації, якої сходить. Я би також рекомендувала вже на цьому етапі вводити людям розуміння, що таке культурні відмінності, що таке продажі, тому що кожен девелопер, коли він представляє своє рішення, свою пропозицію, він має вміти. Він має вміти подати, структурувати відповідь 1, 2, 3, чому він вважає, що це рішення правильне. Дуже часто він каже, воно має бути так, все, і все. І self-positioning. Self-positioning – це ваше розуміння по відношенню до клієнта. Часто в нашій ментальності, особливо українці, люди пасують перед клієнтами, вони не можуть говорити, вони не можуть спозиціонуватися, що вони хороші спеціалісти. Так, я маю досвід, я це роблю, я це знаю, моя позиція така, то все. Якщо ти маєш заперечення, давай обговорювати. І ці тренінги я би проводила в cross-company додатково до висновної супермови. Друга стадія. Компанія швидко росте. Є курс англійської мови, це є вендорство, тобто компанія вважається певною мовою, і тут вже більше відповідальності трішки бере на себе компанія, клієнт, якщо тут клієнт повністю відповідає за продукт, то тут вже компанія відповідає за певний сенс. Комунікація, йде макроменеджмент, комунікація з уточненням від проджект-менеджера. Якщо ось тут на стадії бодішопа, насправді проджект-менеджер є дуже задіяний в комунікацію, і більшість комунікації проходить через проджект-менеджера. Я думаю, що частина з вас так прийшла, що всі листи пропускаються через себе, всі помилки виправляються, і ти перевіряєш, що хто сказав. То на цьому рівні вже англійська трішки краще, і проджект-менеджери, тобто ключові люди, починають вивільнятися. Сюди я рекомендую вводити по англійській мові чисто технічні тренінги, вони, якщо з точки зору англійської мови, щоб піднятися на один рівень, вам потрібно багато часу, це є 7 до 7 місяців, та, стандартно, там, 2 заняття на тиждень. Ось тут ви вводите
приходите, коли ви там мали тренінги, там до 2 місяців, але ви часто йдете, акцент йде на термінологію і на розмовну мову. Що це дає, що коли люди спілкуються з клієнтами, вони говорять її мовою. Дуже часто там на тестах спілкуються, що таке recursing, так? Він якби розуміє, що таке recursing, але пояснити важко. А клієнт що розуміє? Людина не знає термінологію. То що далі з цим людина можна говорити, якщо вона не знає баз? Відповідно, тут важливо дати людям термінологію, щоб вони могли нею оперувати. Те саме стосується англійської для фірм, англійської для project-менеджерів, є технічна англійська. Є такі міні-зовсім курси, це є on-site, visit і technical interview. Тут далі ви розвиваєте культурні відмінності і сервіс. Фактично на кожному, коли ви йдете далі, то ці тренінги, вони поглиблюються, по суті, дається більше і більше. Це не є якісь громадні тренінги, десь починаються зазів, і потім інформація накопичується. Коли ви переходите до стадії Partnership and Solutions, ті рівноправні вже, ви бачите, що компанія і клієнт вирівнюється, це партнерство, ви вирівнюєте взаємодовіру, ви відбудовуєте взаємоповагу, і ви вже на рівних несете відповідальність за результат і за проєкт. А якщо ви на рівних це все робите, тут однозначно має бути в голові у вас сидіти, що ви можете завоювати весь світ. Там, що ви на рівних можете спілкуватися з цим рівнем, і ви можете зробити все, що вас попросять. Тут ви розвиваєте навики по перемовам, negotiations, перемовам, sales навики, лідерства, менеджменту, конфліктологія. І переходячи на стадію 4, тут вже консалтинг. Ви вже бачите, що тренінгів вам немає. Це ви вже консультант, ви вже є експерт, ви ведете тренінги. І ви бачите, що компанія є, перейшла до місця клієнта, тобто представник компанії вже консультує клієнта, і він відповідає за комунікацію, він відповідає за рішення. Тобто компанія відповідає за рішення. Від вас залежить, де ви хочете бути, від вас залежить, на якому рівні ви хочете себе позиціонувати. Що від мене, то я просто показую, які реально необхідні навики по soft skills, щоб ви достойно виглядали. І які би полегшили вам життя. Якщо ми говоримо про методи навчання, то теж тут третій лінійку чи четвертою показано, якщо ми говоримо про компанії як такі, то в глобальному масштабі їм легше ці всі навики розвивати, починаючи з звичайних занять аудиторних, потім йдуть короткотермінові тренінги, вагому місце займає онлайн навчання. І не обмежуючись тим, далі будете, і в принципі це можна задіювати на всіх стадіях, це є майстер-клас, це є конференція, це є прийняття участь в якихось змаганнях. Тобто чим більше ви самі себе задіюєте і виступаєте в ролі експерта, тим ваше навчання швидше йде. А в ІТ це дуже важливо. Отже, завершуючи свій виступ, я хочу сказати фразу, це вона в мене є на останньому слайді, що насправді переважно клієнти до нас приходять з бодішопа. І дуже багато залежить від вас, чи ви зможете з ним співпрацювати на якомусь вищому якіснішому рівні, а чи ви будете готові до цього. Тому ця попередня табличка моя показує вам, як вона дає підказку, як ви можете себе до цього підготувати. Знаєте, в навчанні є 3-4 підходи. Там. Сказав, то практикував, повторив. Так що, вертаючись до візиря, до султана і тих молодого і старого візиря, то що ми тут бачимо? Молодий знаходився на бодішопу, йому давали чітку директиву. Запитання, він пішов, дізнався, приніс. Запитання, пішов, дізнався, приніс. То старий візир знаходився на якій стадії? На третій? На четвертій? Я не погоджуюся. На третій. Тому що в нього було питання, чи ви даєте добро, так? Якби він проконсультував і переконав султана, чому йому потрібно це купити, то він би був на четвертій стадії. Візир був ще старий, він був на третій стадії. Не зовсім так, не зовсім так, тому що то посада не зобов'язує. Якби він таке зробив, якби не був візиром, він би був того султана. Але якщо ми візьмемо Dell компанію, так, то вона пішла абсолютно всі, пардон, Asus. Якщо ми візьмемо компанію Asus, то вона пішла всі 4 стадії виробничої виробництва. І так, на завершення я бажаю вам успіху. Якщо у вас є якісь питання, але у нас немає часу, будь ласка. У нас зараз буквально 2 питання. Поки я перекачаю презентацію, 2 питання.
Ви проводите з малими командами такі тренінги? Такі тренінги з малими командами, чи ви проводите, так. І відповідно, як з вами сконтактуватися? Мене переключили. Я ще, знаєте, як тренінги завершують, завжди кажуть, що ви з собою візьмете? Я хотіла дуже, щоб ви щось з собою взяли, насправді я маю таку готівку, яка дає притчі. Я думаю, що вам буде цікаво і повністю ознайомитися. І тут є контакти, тому фактично ви зможете сподобатися. Я роздаю, давайте, будь ласка, далі. А ви давайте питання. Прошу. Ти хотів вже задати? Я хотів задати свого ліда. Так. Тобто коротко, чим компанія займається? Якщо коротко, це тренінги. І саме, власне, в сферу тренінгів входять всі, які перераховували, і не тільки, які були висвітлені в тій табличці. В розвитковому матеріалі ви знайдете там, я збираю лишні копії. В розвитковому матеріалі ви знайдете приклади імейл-райтингу і бізнес-райтингу. Я його дала, це не є. Візьміть, будь ласка, лишні копії. Це не є повні матеріали, це я просто вам дала приклад для того, щоб зрозуміти, в чому різниця між імейл-райтингом, в чому різниця між бізнес-райтингом. Імейл-райтинг просто йде структура листа і ще фраза. Бізнес-райтинг – це як це вже все подати. Як сказати, щоб ви не зробили цей функціонал, на той час, який очікує клієнт. Онлайн можна? Що кажете? Подіювати онлайн можна? Так. У нас є сайт, насправді можу не висловити на сайті, але є вказані адреси, то можете давати запити. Це більш детально ті тренінги розписані, ну, наприклад, от ефективні комунікації, 2 години. Ну, так. Я от запам'ятаю, дивіться, це тренінги, які відкриті, які ми пропонуємо. Насправді, 4 роки ми дуже тісно працюємо з компаніями, IT-компаніями. Вони аутсорсять наші послуги навіть як English Department. Фактично, ми називаємося English Department, але ці тренінги також або елементи, які вони включені, коли ми працюємо з групами, або коли є там trainings and request, що ми говорять. До чого я веду? Що це є відкриті тренінги, на які ви можете рисуватися, записуватися. Якщо вас цікавить конкретно якийсь тренінг для своєї компанії або для себе особисто, індивідуально, то ви контактуйте і ми також надаємо такого типу послуги. Я відповіла на питання? Тобто, ви великим компаніям допомагаєте? Ми працюємо зі всіма. Ми працюємо, як у нас насправді є, не знаю, так намагалися уникати назви компанії, так? Ну, наприклад, IPAM. Тобто, ми не IPAM не співпрацює з нами. Але в нас є девелопери з IPAM, які приходять, вони замовляють там тренди, які їх цікавлять. У нас, наприклад, один прийшов, щоб підтягнути англійську, на 2 місяці, та вже вчиться півроку, і фактично наступні 4 місяці ми з ним читаємо всі клас-клас англійською мовою. В нього є така книжка, і він хоче її проговорювати. І колеч реально з ним по цьому працює. Ну, тобто ми дуже підлаштовуємося під потреби клієнта, і відповідно ми працюємо як з великими компаніями, з середніми, так і з великими. Я дуже перепрошую за те, що перериваю, але в нас... Я залишусь на перерву, тобто ми можемо час перерву спілкуватися. Дякую за вашу увагу. Дякую.